потом как гэхнула, как гэпнула, кто что помнит. Выскочили сюда. Все. Тут вот женщина на втором. Я ей стала звонить, говорит, рука там оторванная. Ну, я скорую вызвала. Ну, ее тут ребята, спасибо, вынимали ее по лестнице, вынимали. Оказали ей помощь. А вот там вот на втором, там погибла женщина. А вы их знали, этих людей? Ну, конечно, ну как? Двенадцять ночі ми спали, підірвались і побігли в коридор, то що гепи начались. А тоді як гепнуло так, що і вуха позакладала. І все. А ви з коридора я вже вийшла, наверное, тоді всі стали друг другу дзвонити, обзванювати друг друга. А з коридора я вийшла, наверное, вже минут через 40, коли почула, що машини пожарні приїхали. Ну, спасателі. От, і все. Ну, мені я з тої сторони, поэтому мені не видно, що тут. Мені видно завали і все. Це я вже утром побачила, що півдома мого нема. Ненависть, ненависть МЧС до Російської Федерації. Я б їх кур всіх повбивала. Щоб їм руки і ноги поодривали за те, що вони з нами роблять. Як ти хоч жива, я то жива. Ні, нічого, магазини, і все у нас, і все, і люди. І старі дома, по 60 років дома. Ні хлопців воєнних, нікого. І все, нікого тут нема. Приїхали приблизно через 15 хвилин. Із-під завалів доставали чоловіка, та на другому поверсі залишилася бабуся, яка постраждала внаслідок обстрілу. Її разом з МЧС витягали з вікна та відправили до медзакладу. А чоловік в якому стані? Сильно постраждав? Ну, в нього були пошкоджені ноги та забій ягодиць.